допомагають хлопцям нашим триматися на фронті. Прапори мають тут висіти до нашої остаточної перемоги. Якщо в нас зняли наші прапори, то це немає вже не Полтави, не України. Це нас розформували. Прапори мусять тут бути назавжди. Поки йде війна, прапори повинні тут висіти. Це наша влада трішки, вона так нетолерантна, не радиться, розказує, що проти полтавців. Оця слава руському оружію взагалі, воно і орла цього не повинно бути, це повинно вирішуватися. Ну, а прапори – це мораль, якби підтримка нашого духу. Для мене є символ наш державний дуже важливим. От, і я бачу цінність в тому, щоб він мав місце саме тут, в центрі Полтави. А знаєте, як у Шевченка в казематі, бо не однаково мені, коли Україну злі люди присплять лукаві і розбудять вогні. У нас повинна бути Україна. І правити повинні українські закони, українська воля і свобода. Це важливо, тому що червоно-чорний прапор – це прапор нашої національної боротьби, і він повинен майоріти на пам'ятнику слави російському оружію, поки в нас йде війна з Росією. І якщо нам не дозволяють наші прапори, а дозволяють орла, з яким ми зараз воюємо, то про що тоді мова? Це значить, що наша влада абсолютно не українська, і її треба вимести драним війником геть. Порушено не тільки законодавство про прапор. Треба говорити про те, що зробив наш, не можу назвати головою, там маленька головка, як ото все. Я про це окремо можу говорити, чому я так маю право назвати. Було колись одна справа. Полтава – це місто патріотів. І саме ми будемо вирішувати, як нам жити в нашому місті і під якими прапорами. А не ті манкурти, які зараз отримали чим це слово владу в нашому місті. Позиція, доки йде війна, доти будуть прапори на цьому місці, на пам'ятнику слави руському оружію. Будемо боротися і надалі з проросійською міською владою. Слава Україні! Слава нації! Слава Україна! За нашу свободу і